Вітаю всіх глядачів каналу «Поділля Центр». В ефірі випуск новин, в студії ведуча Світлана Поробок. Хмельничанина Івана Мельника, який загинув 17 липня поблизу Попасної Луганської області, сьогодні поховали на Алеї Слави в мікрорайоні Ракове обласного центру. Попрощатися із 40-річним військовим контрактником у міську ритуальну службу прийшли майже 200 хмельничан. Серед них і бойові побратими бійця. Ірина Аріон далі. О 12-й годині люди підходять до міської ритуальної служби в обласному центрі. Нині тут прощаються із полеглим на сході хмельничанином Іваном Мельником. Іван Мельник загинув 17 липня на спостережному посту в районі Попасної на Луганщині. Останніх 8 місяців служив командиром відділення. Починаючи з ППД, пройшли разом на Яворові батальйонно-тактичне угрупування. Вийшли на передову. Зараз несемо службу на Світлодарській дузі, саме на нульовому кілометрі. У нього була посада командир відділення. Тобто він керував відділенням, машиною, командир бойової машини БМП-1. Відповідно, екіпаж, десант цієї машини. Євген Корольков та Андрій Шпачинський прийшли віддати останню шану другові. Він завжди бачив в людях хороше, з ним важко було занудьгувати. Дуже зараз жалко, це трошки тяжко говорити, важко розуміти, осознавати, що ми втратили таку людину. В молодому віці. Змінило його трохи життя, тобто він приїхав з-за кордону і після того не дуже міг знайти своє місце в Україні. Говорили, він якраз при мені вирішив піти у армію. У нього, наскільки я зрозумів, було досить серйозне військове минуле, незвичайна строчна служба. І він вирішив продовжити піти на фронт, на БАТО. Іван Мельник служив за контрактом у 14-й окремій механізованій бригаді. У нього залишилися брат і мама. Важко знайти зараз слова, боляче, дуже боляче. Ми дуже дорогою ціною здобуваємо мир і незалежність своєї країни. І боляче ще від того ж байдужість. Люди, хіба не можна знайти хоч тих якихось півгодини, щоб вшанувати героя. Я просто знаю, що він за мене теж там загинув, що це завдяки йому я сьогодні живу і дихаю. Поховали бійця на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Ірина Аріон, Олександр Горішевський, новини «Поділля Центр».Автомобільну парковку будують на території Хмельницького парку імені Чекмана. Вона має розвантажити вулицю Староміську від автомобілів, каже начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Бо саме там люди, які приїхали до парку відпочити, зараз паркують свої машини. Розташую стоянку поблизу колеса огляду з боку вулиці Курчатова. Тетяна Ворожцова розкаже більше. Поблизу колеса огляду у Хмельницькому парку імені Чекмана триває будівництво. Майданчик огородили і всипали щебінь. Тут буде автостоянка. В міському управлінні житлово-комунального господарства розповідають, парковку тут за власний кошт будує приватний підприємець. На замовлення управління житлово-комунального господарства було розроблена проєктно-кошторисна документація з влаштування паркового майданчика в парку культури відпочинку імені Чекмана. Виконавцем даних робіт підрядилося приватне підприємство. Організація, яка виконує роботи за власний рахунок. Даний проєкт розроблено фізичною особою, підприємцем, який спеціалізується на стоянках, на карманах. Відповідно, має сертифікати, має всі документи має для виконання даних робіт. Зголосився підприємець з міста Хмельницького виготовити її для міста абсолютно безкоштовно. В принципі, після того вона буде передана на баланс комунального підприємства «Парки і сквери», які будуть її використовувати як безкоштовну тимчасову парковку для відвідувачів. Люди, які приїжджають до парку власними авто, нині паркуються на Староміській. До Кам'янецької вона заповнена автомобілями. Тож стоянка, яку будують у парку, розвантажить вулицю, каже головний бухгалтер комунального підприємства «Парки і сквери» Тетяна Самолюк. Постійно на вихідні приходять гуляти з дітками.
і немає де припаркувати машини. Це все для зручності наших мешканців, а також не тільки міста Хмельницького, але й інших, що є можливість заїхати в парк і поставити машину, і піти гуляти з дитиною. Площа стоянки, згідно з проєктом, займе 160 квадратних метрів. Це буде екопарковка. Відбувається підсипання цієї парковки без руйнування, скажімо так, самого покриття зеленого. Тому не буде заливатися асфальтом, це буде гранітний насип зверху, і він дозволить як зимою припаркувати машину, так і літом лише обслуговувати будуть наші працівники і здійснювати прибирання. Якщо буде якісь зміни розвитку концепції, ми просто зібрали борти і його забрали, якщо якесь буде можливе якесь інше бачення облаштування стоянки. Хмельницький парк імені Чекмана займає 50 гектарів землі. Він найбільший в обласному центрі. Автомобіль – то є джерело забруднень, як повітря, так і ґрунтів. І для того, щоб зменшити всяке забруднення, повинен бути збір і очистка зливових вод. Чому? Тому що колесами привозить різний бруд, тому що прокапує, як би не хотів, який би не був іноземний автомобіль, він все одно має невеликий прокап мастил, і воно все одно потрапляє на ґрунт і має свої негативні властивості. Тобто не може бути, в принципі, стоянка автомобілів в паркових зонах. Любі дії на території природозаповідного фонду, а в нас Парченкмана є природозаповідним фондом місцевого значення, повинні бути погоджені з відповідними організаціями. Якщо це природозаповідний фонд місцевого значення, він повинен бути погоджений з управлінням екології облдержадміністрації. Основне питання в чому? Чи є погодження, чи немає погодження? Якщо немає погодження з управлінням екології ОДА, значить будувати її не можна на сьогоднішній день. До нас в департамент з будівництвом там автомобілів, стоянки або інших будівель та споруд в парковій зоні ніхто не звертався. У нас таких документів не надходили взагалі. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, Олександр Горішевський. Новини Поділля. Центр. Друге місце на міжнародному пісенному фестивалі «Слов'янський базар» виборола хмельничанка Міла Нітіч. Конкурс відбувався у білоруському Вітебську протягом 2 днів. До міжнародного фестивалю Міла Нітіч готувалася близько року, розповідає батько співачки Сергій Нітичук. За умовами конкурсу у перший день учасники виконували хіт своєї країни. Зараз ви побачите уривок виступу Міли Нітіч у перший конкурсний день. Сонце руду знайшла. Червону руду не шукай вечорами, ти у мене єдиний, тільки ти, повір. Вибрали червону руду, тому що я рахую, що на сьогоднішній день, напевно, що в Україні це другий гімн. Порахували ми так, напевно, що так ось де воно буде. На самом деле трошечки вийшло по-іншому, тому що я вважаю, що першу пісню треба було все-таки іншу вибрати, ніж «Червону руту». Чи задоволена Міла результатом? Ну, то так, а по-іншому і не буває. Напевно, що задоволений. Задоволений, все-таки робота пророблена. І вона до цього стремилася, якби, і так. Цього року, надзвичайно, скажімо, сильний склад учасників був, тобто велика конкуренція. У другий конкурсний день Міла Нітіч виконала всесвітній хіт. Одразу після «Слов'янського базару» Міла Нітіч вирушила до латвійської Юрмали на запрошення Лайми Вайкули. На цьому наш випуск завершується, і ми зустрінемося з вами о 19-й годині.